Студія Андрій Паньків, вітаю вас. В Україні сьогодні відзначають День гідності та свободи. З цієї нагоди в Івано-Франківську проведуть студентське віче та ходу пам'яті до могили Романа Гурика. Початок о 14-й годині. Також відбудеться ряд заходів у бібліотеках міста та навчально-виховних закладах. Докладніше про це розповість начальник відділу внутрішньої політики Івано-Франківської міської ради Ігор Кінаш. В день 5-ї річниці початку Революції Гідності та Свободи студенти ініціювали, ми підтримуємо проведення студентського віша, де і студенти, і інші учасники Революції Гідності матимуть змогу висловитися в мікрофон, згадати про ті події, проговорити і про сьогодення, про очікування, марні чи не марні. Знаємо, що активна фаза цих протистоянь і цих суспільних зрушень була в період з 21 листопада по лютий 2014 року. Тому ми запросимо всіх учасників в 16-й годині піти ходою пам'яті до могили Героя України Романа Гурика, де буде вислужена панахида за героями Небесної Сотні та героями, які загинули сьогодні у війні з Росією. Там перебуватиме наша знімальна група. Детальніше про це в наступному випуску новин. Щойно на території Бурштинської ТЕС завершився виїзний навчально-симуляційний майстер-клас з участі польських інструкторів організації роботи екстрених служб по масовому випадку. На фото, яке надіслав нам наш кореспондент, котрий перебуває на місці події, можна побачити, як проходять навчання. Такий майстер-клас проходить у рамках 5-го українсько-польської науково-практичної конференції «Медична допомога та екстрена медицина. Питання громадського здоров'я та організації охорони здоров'я в Україні та Польщі». Організатор – Івано-Франківський центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Детальніше про це в наступному випуску новин. Сьогодні, близько 5-ї години ранку, в Івано-Франківську на вулиці Васюка двоє осіб постраждали у дорожньо-транспортній пригоді. Їх затиснуло в автомобілі. Детальніше – речник патрульної поліції області Микола Гурик. 1997 року народження, керуючи автомобілем ВАЗ-2113, не впорався з керуванням, виїхав на пригопору. Водія з салону автомобіля вирізали рятувальники після часу швидка. Спеціалізували потерпілого до обласної клінічної лікарні. Водій мав численні забої, відкритий перелом лівої ноги і ознаки алкогольного сп'яніння. У словно водія в салоні також під час ДТП був пасажир, але він тік до приїзду патрульної поліції. Також вчора ввечері трапилось ДТП на вулиці Бандери в Івано-Франківську, внаслідок якої померла людина. По вулиці Бандери, коли зупинився тролейбус по зупинці, з переду тролейбуса вибіг чоловік на другу смугу руху. По цій смузі рухався автомобіль Volkswagen Jetta, водій якого не встиг зреагувати на те, що спереді тролейбуса вибіг пішохід. Власне цього відбувся наїзд на пішохода. Після удару пішохода відкинуло на зустрічну смугу через подвійну сусідню лінію, де на нього вже наїхав інший автомобіль Volkswagen Passat. Пішохода шпиталізувала швидка. На жаль, пішохід загинув. Ну і збірку «А осінь прийшла в мій сад» презентувала поетеса, правнучка брата Івана Франка Олеся Франко вчора. Це вже п'ята книга з поезіями авторки. Поетеса каже, що словом намагалась показати читачеві свою улюблену пору та сад біля батьківської хати. Докладніше в сюжеті Ольги Клим. Модератор заходу Анна Паркулап розповідає, що збірка переповнена тематикою осені. Найбільше, каже, сподобалася поезія про Івано-Франківськ. На мапі місто є Франкове, саме присвячене нашому місту, яке вона написала нам, працівникам краєзнавчого відділу, коли ми святкували минулого року 365 років місту Івано-Франківську. Не відкидаю її віршів, які вона присвятила саме Івану Франку, своєму родичу. І ми залюбки використовуємо ці твори у своїх заходах. Авторка Олеся Франко каже, що над збіркою працювала приблизно 2 роки. Крім поезії, до книжки увійшло 4 пісні. А ця збірка – це присвячена суто осінній порі. Ну, також увійшли, крім поезії, увійшли пісні, які будуть сьогодні звучати
на творчому вечорі. Хотілося більше охопити інакшу тематику, частину осені, але так, як кажуть, напевно, ми в Божих руках і свою пору я видала окрему збірочку. У планах, розповідає Олеся Франко, видання музичної абетки, яку покладуть на музику. У цій збірці буде 33 пісні, де озвучуватимуть кожну літеру. Ольга Клим, Станіслав Прокопів, UA Карпати. У мене все. В студії був Андрій Паньків, а о 17-й годині наступний випуск новин для вас проведе Мар'яна Басилега. Хай щастить!